Ми готуємось до того, що угода про зону вільної торгівлі набуде чинності з 1 січня наступного року, і іншого нічого не станеться. Тобто це беззаперечно, що угода про зону вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом почне працювати. Ми також готуємось до того, що Росія введе торгівельні обмежувальні заходи проти України. Україна провела свою оцінку вірогідних втрат від введення торгівельного ембарго Російською Федерацією. Принаймні на 2016 рік наша попередня оцінка, що Україна втратить близько 600 мільйонів доларів експорту до Російської Федерації. Нагадаю, що ми скоротили залежність України від російського ринку втричі. Якщо 3 роки тому така залежність була в середньому 35%, то сьогодні наша залежність 12,5%. Але при цьому я прошу першого заступника міністра закордонних справ України і торгівельного представника України після нашої зустрічі з торгівельним з комісаром з питань торгівлі, перше, мати спільну оцінку втрат України від незаконного введення Російською Федерацією торгівельного ембарго, і друге, мати спільний план щодо подолання негативних наслідків внаслідок російської економічної агресії проти України. І ми сподіваємось на спільну позицію Європейського Союзу і України в цьому питанні, так як після 1 січня Україна і Європейський Союз будуть знаходитись в одній торгівельній зоні.